Ну що ж, панове, робота йде, садок цвіте. Сьогодні ми продовжуємо цю грандіозну подорож нашим садом. Покажемо для вас вишню, покажемо для вас агрус, покажемо для вас смородину і покажемо для вас персик. Я впевнений, що і без мене це вже багато хто знає, але є пасічники-початківці, які цікавляться всією інформацією. І ми її сьогодні сюди завантажили. Я дуже дякую абсолютно всім, хто є на нашому каналі. Дуже дякую тим, хто приєднується, тим, хто планує приєднатися. Або, можливо, чимось не подобаються мої відео і ви пишете негативні коментарі. Це приймається, для нас потрібно, адже ми не професійно займаємося цим всім поки що. Ми хочемо розвинути цей канал до якихось потужних вершин і самі себе переборюємо кожного дня для того, щоб зробити щось нове, цікаве. І навіть ось така елементарна зйомка – це не так просто. Тому ми продовжуємо подорожувати нашим садком і показувати для вас, що ж цвіте весною в садах. Що ж, панове, рухаємося до нашого медоноса в нашому саду. Зараз для вас будемо показувати вишню. Отже, вишня. Вишня квітує в кінці квітня, на початку травня. Все залежить від погоди. Приморозків вишня не боїться, але квітка вишні, коли мороз, не розпускається. Як правило, бджоли активно відвідують вишню в сонячну погоду. Вишня нам дає не тільки потужний запас меду, а саме медопродуктивність вишні складає 30 кг з гектара, а й дає потужний запас пилку. Отже, бджола, коли прилітає на вишню, вона одночасно збирає і нектар, і пилок, що дуже корисно і якісно відображається на наших бджолах. Для якісного запилення 1 гектару вишні нам потрібно не менше 5 бджолиних сімей. Цікаві факти про вишню. Вишня наскільки не боїться морозів, що вони ростуть навіть в Гімалаях. У місцях, де займається промисловим вирощуванням вишні, можна зібрати навіть товарний мед з вишень. Ну от, подивіться, яке файне дерево. Ось це вишня, ось це цвіт вишні. Який він крутий. Просто бомба. Ну, і пахне просто причудово. Вишня для бджіл – це просто ванлав. Рухаємося далі. Основна проблема в нашому саду – це переносити штатив. Дуже незручно, повірте. У нас є такі дуже круті дерева, називаються персики. Опа. Бачите, які персики. Дивіться цвіт. Цвіт персика. Як би вам показати зручніше? Ось, прошу, цвіт персика. Круто. Тоже не такий насичений аромат, як вишні. Але персика у нас стає достатньо. Дуже красиві квітки, чимось мені нагадує, сакуру. Отже, друзі, персик. Персик – це один із ранньовесняних медоносів, який починає квітувати в саду, але в нього є дуже великий недолік. Він сильно боїться морозів. Якщо під час квітування персику вдарить мороз, плодів персика ми вже точно не побачимо. Є морозостійкі види персика, в даному випадку цей вид персика називається Амеден. Він акліматизований до наших умов, а саме Хмельниччини, але морозу все-таки він боїться. Персик має низьку медопродуктивність. Медопродуктивність персика складає 5 кг на 1 гектар. Тобто нектару бджоли з персиків майже не беруть. Основна задача персика – це давати пилок. В період квітіння персиків на пасіці 80% приносу пилку йде саме із цих чудових дерев. Отже, під час квітування цього блискавичного і неперевершеного дерева ми можемо насолоджуватися оцею просто красою, цим рожевим цвітом, прийти до вулика і подивитися, як бджоли масово несуть пилок. Отже, практично використовувати період цвітіння персика ми можемо в зборі пилку. Для пасік, які займаються заготівлею пилку, це досить таки актуальна інформація. Для любителів американського бджільництва є такий невеличкий факт, що персик, він дуже схожий на дерева мигдалю. Якщо ми подивимося відео американських мигдалевих садів і персикових садів, які є, наприклад, в Україні, ми помітимо, що в них є справді дуже багато спільного. Правда, сам цвіт відрізняється, призначення відрізняється, плоди відрізняються, але сама структура дерева і формування саду
аналогічне. Рухаємося далі, зараз дерев переходимо нижче. Отже, ми опускаємося нижче, і ми тут бачимо джмеля. А джміль зараз займається дуже важливою роботою. Він запилював смородину. Отже, показуємо для вас. Оп, смородина. Продовжуємо. У нас в саду є такий цікавий кущ. Це не дерево, це кущ. Смородина. От смородина – це один із таких, я б сказав би, в селі, в садах – це топ медоносів станом на весну. Адже кущі, як правило, рясно цвітуть, і бджоли їх дуже круто відвідують. От в даному випадку цвіте. Сьогодні тут просто прихожу, кущі гудуть. До вечора, ясне діло, стихається активність. Медопродуктивність смородини 30 кг з гектара. Це досить таки прилічно, оскільки вишня теж має 30 кг з гектара. Тобто уявляємо, наскільки потужно виділяє нектар сама смородина. От зараз навіть тут сидиш, таке відчуття, ніби всі кущі в самих ягодах смородини, адже тут дуже, дуже круто пахне. Я думаю, бджоли це так просто минути не можуть. Отже, поїхали далі. Продовжуємо мандрівку нашим садом. Да, зараз хочу вам показати такий теж з топ кущів медоносів в період цвітіння садів. Це агрус. Агрус або російський крижовник. Може хтось не орієнтуватися, що таке агрус. Значить, агрус цвіте в те саме, в той самий період, коли цвітуть інші всі кущі на пасіці. Пурички, смородина, агрус. І забезпечує нашу медоносну базу. Наша пасіка тоді... Наша пасіка вдячна агрусу. От зараз навіть тут бджоли ввечері є. Вдень зрозуміло, що агрус дуже потужно відвідує бджоли, але на даному етапі тут теж є бджоли. Одинично, але вони є. Медопродуктивність даного куща складає 15 кг з гектара суцільних насаджень. З агрусом потрібно бути обережно, тут є дуже такі неприємні колючки, але сам агрус дуже смачний, і коли він достигає, ми по-любому сюди прийдемо. Ось сьогодні чудовий день, неймовірні враження, ми сьогодні працювали ж не тільки на пасці, ми сьогодні працювали в майстерні, ми сьогодні їздили в справах, ми сьогодні домовлялися з людьми, до речі, буде фрагмент. Про що ми домовлялися? Ми будемо їхати по бджолопакети, дуже така цікава подорож буде. Я надію, що вона буде цікава, без всяких форс-мажорів. І хотілося б це відео закінчити коротенькими римованими стрічками. І вже сідало тепле сонце, а я по пасіці блукав. І моє серце пам'ятало, що я з бджолою світ пізнав. Отже, друзі, пізнавайте світ із бджільництвом, пізнавайте світ із бджолами, адже бджільництво – це наскільки багатогранна наука, в якій можна не лише вивчити світ і біологію бджіл, і навчатися в напрямку добування меду, пилку і інших продуктів бджільництва, а й супутно з бджільництвом можна наскільки вивчити світ, щоб потім для вас просто не буде рівних в будь-якій сфері. На все добре, всім гарного часу доби і, саме головне, мирного неба над вашою головою і родиною. Хай вас Бог береже.